Минулого вівторка до стін Чернівецької облдержадміністрації прийшли військовослужбовці, які служили на сході України, але не можуть отримати статусу учасника АТО. Бійці звернулись до чиновників, аби ці їм пояснили, чи мають вони право на такий статус. В жодній структурі їм не можуть зрозуміло відповісти на це питання. Кілька десятків військовослужбовців прийшли до будинку з левами, аби з'ясувати, чи мають вони право на отримання статусу учасника антитерористичної операції. Ми хочемо уточнити на рахунок статусу нашого батальйону, знати, чи ми отримаємо цей статус учасника, чи не отримаємо. І знати, які причини неотримання або отримання. Ми були в Запорізькій області, Харківській, Херсонській області. В Харківський потім батальйон переїхав. Безпосередньої бойової участі в бойових діях ми не брали. Ми були прикомандіровані до пограничників і виконували бойову задачу по охороні кордону. Микола Ковальський, боєць взводу, розповідає, що через усі ці події з оформленням статусу учасника АТО хлопці втрачають бойовий дух. Якщо на службу переважна частина з них йшла добровольцями, то сьогодні, певне, більшість з них йти на службу в українську армію вже не зголосяться. Це батальйон наш, чернівецький. Якщо нашому керівництву щось знадобиться, буде на когось покласти. Якщо з нами так поступлять, ти сук, на якому сидиш, то теж не варто, розумієш? Якщо з нами добре відносяться, так і слідуючі, які пійдуть нам на заміну, теж, я так думаю, посмотрять на нас і будуть так же відноситися. А отже, аби отримати відповіді на свої запитання, чоловіки направились до облдержадміністрації. В обласній державній адміністрації організували круглий стіл за участю керівників профільних відомств. Сьогодні із 1200 осіб, які звільнилися після мобілізації, тільки 580 підпадають під статус учасника бойових дій. Серед 1200 є і солдати-строковики, і ті, хто виконував свій обов'язок перед державою. Щоправда, не там, де й тривають активні бойові дії. Власне, на цій підставі хлопцям і відмовляють у статусі учасник бойових дій. Необхідні зміни до законодавства, тобто закон про ветерани вільних гарантій соціального захисту в розділ або в статтю, кому надається право учасника, статус учасника бойових дій або статус учасника війни, необхідно включити ще один підпункт. Військовослужбовці, які були мобілізовані відповідно з березня 2014 року, але не приймали безпосередньо участь в антитерористичній операції на території Луганської, Донецької областях, але забезпечували захист державного кордону, добросовісно виконували свій обов'язок і у разі необхідності могли прийняти участь і в антитерористичній операції, але так доля склалася, що вони були в цьому 8-му нашому батальйоні, стрілецькому батальйоні, бувшому батальйоні територіальної оборони, і добросовісно виконували свої завдання по захисту державного кордону в Запорізькій, а потім і Херсонській областях. Поки військовослужбовці 8-го окремого батальйону 24-ї механізованої бригади не отримають посвідчень учасників бойових дій, вони не мають права ані на пільги, ані на оздоровлення. А ще у деяких сталася дивина з документами. Стояли на блокпостах Луганської області, а в довідках написано, що були у Харкові. В Запорізькій області, Бердянськ, вона підкладала під сектор М. Потім нас перекинули в Херсонську, Харківську, потім Луганську область. У нас в довідках щось вказано, що ми не знаходилися в Луганській області. Нас звільнили з Харківської області. Хоч ми виконували обов'язки свої у Луганській області. Чому так у нас йде, пане полковник? Записано різні в документах, довідки дають по-разному. Наскільки я розмовляв з командиром батальйону, там тільки один блокпост вискакує на Луганську область. І далеко не всі там виконували завдання. Якщо хто там виконував завдання і відданий наказом, відповідним чином повинні бути оформлені документи. Віталій Чурай пообіцяв, що якщо військовослужбовці вважають за потрібне, кожну справу, згідно заяви, розглядатимуть індивідуально.
Не заганяйте українців в гетто. 22 червня у Києві пройшла акція протесту проти існуючого пропускного режиму з зони проведення АТО. Більше 200 активістів-переселенців з Донецької та Луганської областей вийшли на головну площу країни, щоб підтримати своїх земляків, які намагаються виїхати з окупованої території. Правила стали ще жорстче. В ітогі зараз ми наблюдаємо абсолютну гуманітарну катастрофу на пунктах переходу так називаємої границы у блокпостов, где скапливаются тысячи людей. Общий путь теперь от Донецка, допустим, Мариуполь занимает 10 часов. При этом часть пути люди вынуждены идти пешком. Порядка 2 километра они доезжают до крайней точки одного блокпоста, идут пешком и потом садятся в транспорт. В принципе, то же самое существует вот и в Крыму. Но с той лишь разницей, что население, которое осталось в Донбассе, гораздо превышает по количеству населения, оставшееся в Крыму. Учасники акції наголосили, вони не проти пропускної системи. Їх обурює корупція та жорсткі умови для перетину лінії розмежування мирними громадянами. Так, перепустку, яку мають оформляти за 10 днів, люди чекають по кілька місяців. А заборона на проїзд громадського транспорту, зокрема автобусів, взагалі зробила неможливим евакуацію більшості мирного населення. Ми принципіально проти такого пропускного режиму. Потому что в правовом поле любые правоограничения в соответствии с нашей Конституцией, основным законом, статьей 64, возможны только в условиях либо военного, либо чрезвычайного положения. Ни у кого из наших власть придержащих, у нашего президента Украины, не хватило смелости назвать войну войной и ввести военное положение. Был внесен пункт, о котором уже заявлялось, 1.6, который запрещает перемещение автобусов. На сегодняшний день бабушка, любой человек, который не имеет своего транспорта, малоимущие люди, они обречены оставаться там. То есть у него нет денег заплатить за такси, которое будет стоять 6-8 часов пробки. У него нет денег заплатить за то, чтобы дать взятку и проехать без очереди. Они будут там. Скажите, а как после этого эти люди будут смотреть на государство Украины? Конечно, негативно. Я понимаю, что идет война, и какой-то контроль, он необходим. Я против коррупции в этой системе. Я против того, что наши земляки ждут по 3-4 месяца и не получают никакого ответа, и не имеют возможности выехать, даже если их жизни угрожают активные военные действия. Для меня позиция очень проста. Коррупция в системе пропусков – это открытые двери для террористов. Террористы могут выехать, они имеют возможность купить пропуск. Обнищавшие жители оккупированной территории не имеют возможности заплатить те деньги, которые это все стоит. За підсумками акції, протестуючі склали звернення до президента України з вимогами навести лад у пропускній системі і не забувати – Донбас – це Україна. Донбас – це Україна. Вікторія Кряд, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Попри мінські домовленості, ситуація на сході України лишається вкрай напруженою. Як показали нещодавні бої під Мар'їнкою, в будь-який момент можуть статися сплески активності, а відтак і значне зростання постраждалих. У зв'язку з цим перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова формує у Дніпропетровську оперативний кадровий резерв медиків. Ми сформували базу резервістів із врачей, из фельдшеров, медсестер, водителей, механиков, электриков, порядка где-то 300 человек на сегодняшний день. И начали с сборов, тренингов по тактической медицине, после чего сформировали первую ротацию, и первый наш выезд был в Курахове. Лікарі розповідають, що мобільний шпиталь – це своєрідний експериментальний майданчик, на якому перевіряються та коригуються знання, якими діляться американські та канадські колеги. У складі шпиталю є евакуаційна бригада, передова хірургічна група. Окрім того, лікарі проводять тренінги з тактичної медицини для військовослужбових та надають медичну допомогу цивільному населенню тих територій, де ніяких медзакладів не лишилось. Тож до цієї роботи закликають долучитися і дніпропетровців. Тим більше, що є варіант короткострокового відрядження. Сейчас в медицинской среде огромный запрос на то, чтобы как-то помогать фронту.
Дело в том, что не все гражданские врачи сейчас имеют возможность мобилизоваться в ВСУ, либо поехать добровольцем на длительный срок, но тем же не менее они морально готовы, они хотят, что если действительно ситуация станет более напряженной и перемирие будет нарушено, они хотят быть полезными. То есть кадровый резерв в том числе решает і эту задачу. Долучитися до формування мобільного резерву у Дніпропетровську закликають не лише медиків, але й пересічних громадян, адже лікарям буде потрібна екіпіровка. Окрім того, є необхідність у створенні запасу медикаментів та обладнання. Ті ж дебальцевські события показали, що може скачкообразно зрости потребность медицинской помощи в зоні АТО. В общем-то, гражданські больниці, которые сейчас там, они не готовы без волонтерской помощи быстро там развернуть дополнительные койки, расшириться, оказывать помощь возросшему потоку раненых, поэтому многие волонтерские организации сейчас параллельно работают над тем, чтобы такой резерв существовал. Елеонора Синдієва, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал. Колись на найбільшому виробнику в Україні бавовняних тканин ВАТ «Текстерно» працювало майже 10 тисяч людей. Нині тут не більше тисячі працівників, здебільшого старші люди. Через те, що підприємство працює не постійно, інколи кілька місяців у рік, а відтак немає стабільної роботи і зарплати, молодь не затримується. Не вистачає й замовлень на продукцію. Насправді «Текстерно» переживає банкрутство. Юридично комбінат функціонує в режимі економічної санації. Наступна стадія порушення справи по банкрутству йде санація. Перша стадія була – це розпорядження майном, наступна – це санація. Це краще вже і видно результати роботи, то, що було в попередній стадії. Підприємство зберегло повний замкнутий цикл виробництва бавовняних тканин. Працює три цехи – ткацький, прядильний та обробний. Обладнання потужне і сучасне, налагоджені поставки бавовни із Таджикистану та Узбекистану. Нині в основному роблять тканину для постілі. Водночас зосередилися на виготовленні камуфляжу і розраховують, що цю продукцію замовить Міністерство оборони України для пошиття військової форми Збройним силам. Камуфляжну тканину текстернівці розробили самі та запевняють, що рівної за якістю немає. Спеціально оброблена 100% бавовняна тканина, яка відштовхує воду та не горить у вогні, найкраще підійде для пошиття армійської форми, зручної і безпечної в бойових умовах, так кажуть на підприємстві. Наша тканина пройшла сертифікацію. Ця тканина пройшла дуже багато лабораторних випробувань, скажімо, ті претенденти, які хочуть все-таки відбити собі леву долю цього заказу, нашу тканину обвозили вже по всіх лабораторіях світу. І завжди, і кругом вона була прийнята як найкраща. Ну, тобто, що вони просто те, що ви розробили, вони використовували своїх цілях? Те, що ми розробили, скажімо, є порядок, є такий черкаський, я не боюсь цього слова сказати, є такий черкаський шоковий комбінат, який роками робив ці поставки на воєнне замовлення. Вони, скажімо, мали круг своїх швейних фабрик, які пошивали, і, звичайно, навчилися красти сертифікати. Маючи сумнівні сертифікати, запевняє Катерина Олександрова, робити таку камуфляжну тканину, як на «Текстерно», конкуренти не здатні. В цьому переконаний і голова Тернопільської облдержадміністрації. Ми розглядаємо сьогодні можливість замовлення з боку Міністерства оборони приблизно на пошиття 500 тисяч форм. Це приблизно 2 мільйони метрів тканини, котрі будуть виготовлені тут на підприємстві «Текстерно». Це дасть можливість збільшити приблизно на 500 робочих місць кількість людей, котрі будуть тут працювати. І я вірю в те, що це дасть можливість завантажити на кілька років роботу цього підприємства. Розглядаємо варіант, щоб повністю все виробництво тканини в Україні перенести сюди, бо аналогів і аналогічних підприємств на території України нема. Я кажу, що це по своїй природі одне із найкращих унікальних підприємств Європи. На «Текстерно» на замовлення від держави розраховують не аби як, адже це можливість для підприємства запрацювати стабільно. Треба відбити те, що роками ми не мали можливості взяти, а ці замовлення мали інші фабрики, які насправді не мали ні сертифікатів на випуск продукції, випускали неякісну продукцію. Може, ви таке чули, що на наших вояках, на наших солдатах горіло, і були опіки на тілі і так далі. Тому зараз йде процедура відбивання цих заказів. Одразу, як виникла ця проблема, в мене була
оперативно на наступний день зустріч в форматі керівництва адміністрації президента і Міністерства оборони, де ми домовилися принципово, я був запевнений керівництвом адміністрації президента, що замовлення буде 100% закріплене за Тернополем і ВАТ «Текстерно». Тобто про це вже не йдеться. Кращої тканини, як у нас, немає. Зараз у нас питання не в тому, що тканину пересмикують. Зараз у нас якраз питання стоїть в тому, що нам потрібно налагодити закритий цикл виробництва на території Тернопільської області форми. Тобто, якщо у нас є тканина, наше завдання – відкрити тут цехи по виробництву форми. Але це вже другий етап. І це моя світла перспектива, яку я би хотів тут бачити в Тернопільській області. Він разом з багатодітною сім'єю переїхав в Україну ще минулого року. Нині росіянин з Владивостоку Олег Бутусин воює проти путінського режиму на українській стороні у лавах правого сектору. Втім, боєць зіштовхнувся з проблемою. Якщо його дружина і 10 дітей змогли отримати українське громадянство, то він – ні. Я ж тут живу, я ж живу на цій землі. Я живу серед цих людей, яких полюбив, тому що вони мої сусіди, друзі. Я захищаю їх теж, і ту землю. Тому мені як-то тут треба узаконитися. Одна з причин відмови з боку міграційної служби – відсутність паспорту. Олег пояснює, документ згорів під час боїв у Пісках. Боєць переконаний, таких як він ще чимало, адже попри росіян, на українській стороні воюють ще й бійці з Грузії і Молдови. Ми хочемо як-то звернути увагу, що ця проблема існує, і її треба як-то вирішити. І щоб Рада не ушла просто так на канікули, да? А щоб вони цей вопрос вирішили. Тому що пройде час, про нас забудуть, або сольють, а дадуть Вовчику опять там, або ще як-то, я не знаю. Ну, я би не хотів. В обласній міграційній службі пояснюють, всупереч нормам законодавства піти не можуть. Адже лише за наявності діючого паспорта можна відмовитися від попереднього громадянства. Якщо Олег Леонідович є громадянином Росії, так? І він хоче набути громадянство України, значить йому потрібно спочатку необхідно оформити діючий документ, тобто паспорт громадянина Росії, і після того подавати клопотання. Наскільки десь детальніше трошки вже знаю ситуацію, у нього є дійсно підстави, але підстави для того випадку, коли буде діючий документ. Єдиний варіант отримати громадянство без паспорта, кажуть посадовці, виробити собі статус біженця. А це можна зробити лише у Львівській міграційній службі. Звернутися туди Олег Бутусін планує вже найближчим часом. Ларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402. Уже в течение года на базе общества инвалидов «Лебедушка» работает волонтерский центр помощи вынужденным переселенцам. Первое время крупные гуманитарные грузы поступали из Киева. Затем помощь начали оказывать различные международные организации, такие как ЮНИСЕФ и ООН. В пятницу, 19 июня, гумпомощь пришла из Польши. 20 палет продуктов, 6 палет рюкзаков к школе, их будут раздавать ближе к 1 сентября, и 2 палета бытовой химии. Первыми помощь получили переселенцы, проживающие в отдаленных селах района. Эти пакеты выдаются только тем, кто только что прибыл, менее месяца. И второй вариант – это когда многодетная семья, в которой более 6 детей, выдается, уже сейчас мы выдаем, если вначале мы могли выдавать 2 пакета продуктовые и либо гигиену, то потом начались у нас семьи от 10 детей, выдается 1 коробка продуктового пакета, 1 коробка средств гигиены. Продуктовые наборы включают в себя макаронные изделия, консервы, чай, печенье и другие продукты как для взрослых, так и для детей. Бытовая химия в наборах – это стиральный порошок, влажные салфетки, мыло, зубные щетки, шампунь, гель для душа и другие средства личной гигиены. По расчетам польской стороны, этих наборов каждой семье должно хватить на месяц. По словам вынужденных переселенцев, эта гуманитарная помощь – большое подспорье семьям. Елена с детьми и родными приехала из Донецка год назад. Устроилась в Мелитополе продавцом в магазине, но денег все равно катастрофически не хватает. Пытаемся свести концы с концами, как и все, в принципе, здесь. Также с детьми. С жильем, конечно. Семья большая сюда перевезла. Бабушку, дедушку перевезла, свекровь. Ну, муж там пока, потому что там очень много мародеров. Пытаемся как-то прожить. Кристина также приехала в наш город из Донецка год назад. Сейчас живет с детьми в Ботьево. У меня трое деток, поэтому для меня любая помощь важна, в принципе.
Вот. И я думаю, это приятно, конечно, что она нас так заботится, и хоть что-то мы можем получить. А вот Мария приехала в Мелитополь 1,5 месяца назад из Горловки. До последнего женщина не хотела покидать родину, пока на глазах ее детей во двор частного дома, где они жили, не попали осколки от снарядов. Начался обстрел из тяжелой какой-то техники. Через огород, получается, приземлилось что-то, не знаю. Вот затрусилась земля, дети, и просто не сообразишь даже, что нужно падать, или нужно забегать, или что нужно делать. Настолько блокируются мозги, настолько не понимаешь ничего, что делать в этот момент. Вот, поэтому, конечно, страшно оставаться. Много людей пооставалось, много поприезжало, но всем, конечно, тяжело, как сказать, тяжело здесь, спасибо, что здесь поддерживают, тяжело там. Выдача переселенцам продуктовых и бытовых наборов будет производиться еще и завтра. Всего гуманитарную помощь от польского благотворительного фонда получат несколько сотен человек. Психологи констатируют, в связи с событиями на востоке Украины общество испытывает массовый стресс. Число людей, переживших трагические события, настолько велико, что психологов на всех не хватает. Для оказания психологической поддержки каждому украинцу, пережившему чрезвычайные ситуации, одесские общественники и госструктуры разработали программу трехуровневого обучения специалистов, рассказали авторы идеи. Мы все переживаем посттравматический стресс, но задача общества – предотвратить посттравматические стрессовые расстройства. И вот трехуровневая система предполагает социальную поддержку, работу специалистов и в случае выявления рисковых групп работа специалистов, будем так говорить, мы их называем специалистов третьего уровня, то есть это психологов-психиатров. Для улучшения психологической помощи и обмена опытом между психологами, соцработниками и представителями других государственных и общественных структур в Одессе решили проводить встречи и тренинги специалистов регулярно. Это обучение по первой психологической помощи, профилактике ПТСР. И мы будем говорить о том, что нам очень нужно выстроить такую систему и взаимодействия, и распространение нашего опыта, информации для наиболее широких масс людей. То есть мы хотели бы привлечь к оказанию помощи другим людям, ну, буквально всех, кто может этим заниматься. В идеале психологическая поддержка необходима каждому, кто столкнулся с чрезвычайной ситуацией. Ведь без помощи специалистов люди порой не могут не только справиться с ситуацией, но даже сделать практические выводы из уже произошедшего. Майя Гринько, сотрудник ГСЧС Украины, приводит наглядный пример из жизни. Погибает мужчина, это было у него курение в постели, произошел пожар. И ровно через полгода при таких же обстоятельствах мы спасаем его сына. О чем это говорит? О том, что люди, если они переживают и самостоятельно, или кто-то, у них родственник, такие трагедии, да, они тоже не делают для себя каких-то выводов. Происходит достаточно много пожаров, настолько пожаров ежегодно происходит более 4000. Погибают где-то 300 человек, еще столько же спасается на пожарах. То есть, в принципе, все эти люди и семьи погибших, пострадавших нуждаются в какой-то социально-психологической реабилитации. Своевременная помощь специалистов в таких ситуациях, уверена Майя Гринько, поможет человеку не просто справиться с ЧП. Постоянная и целенаправленная работа в этом направлении, говорят специалисты, способна значительно уменьшить количество самих чрезвычайных происшествий. Что же касается тренингов и консультаций в рамках программы трехуровневого обучения специалистов, то здесь сверхзадача – снизить травматизацию и минимизировать риск развития психологических расстройств в обществе в целом. Запах свіжого українського борщу, який готується на природі, зібрав чернігівських гурманів. Кухарі, не покладаючи рук, майже годину чистили та різали овочі. Тільки однієї картоплі пішло 25 кілограмів. Аби нагодувати всіх, варили два казани по 100 літрів кожен. В цілому розраховано майже на 200 порцій. Пропонували два види борщу – класичний, тобто з м'ясом, і по-чернігівський. Пісний з додаванням яблук та чорносливу. Всі борщі по умовчанню однакові. Різниця тільки в віддільних компонентах. Щось нове додається, щось знімається, і, в принципі, новий борщ. Допустимо, дуже багато борщів готують з чорнослівом, з грушами сушеними, з
яблуками, хто-то з кабачками, з баклажанами. Кожна господиня могла запозичити рецепт, але головне, каже кухар, аби зварений він був з любов'ю. Тоді буде і корисний, і смачний. Борщ не буває невкусним. Та не борщем єдиним пригощали господарі. Для апетиту наробили велику кількість бутербродів, звісно, на чорному хлібі з салом, чесником і зеленню. Всім понемножку, щоб фігуру зберегти, тому що яма приїде, щоб ми хватило сил подвигатися. А то ж не їдимося, то куди? Поки варилось і кипіло, а це небагато, немало, біля 3 годин, аби не гаяти часу, діти розважались, а батьки відпочивали на галявині. Все хорошо, дуже подобається. В конкурсах брали участие почти во всех. Развлечения – это классно. У нас в городе такого не хватает. Класно тут, весело. Ті, хто не міг сидіти без діла, знайшли собі заняття. Робили ляльку-мотанку. Це найкласичніша кукла-мотанка, яка може служити як угодно. Це може бути як ігрова кукла дитину, тому що вона добре стирається, з нею м'яко, приємно грати. Це може бути просто як подарок. От я мальчику кажу, може ти захочеш в машині повісити у папи? Наробились, находились, і ось нарешті те, що обіцяли організатори. Страва готова, головне не прогавити. Черга до кухарів чималенька. Зручно умостившись, скуштували і винесли свій вердикт. А що відчувається у борщу найбільше? Паприка і такий вкус, як вам обіцяли. Буряково такий. Ні, в общем, вкусний. І мене б не сказав, що це борщ, це вкусніше. Я немножко, мабуть, поострее делаю. У мене більше додаю уксуса, і це поэтому, мабуть, поэтому. Не знаю. Ну, ребенку нравится, значить, вкусний. Точно? А. Да? Вкусніше, ніж маминого, не буває. Ні, мама смачніша. Да. У кожного свій підхід до страви, але найголовніше, що ніхто з гостей голодним не залишився. Корупцію убрати. Нужно наверху сначала коррупцию все лишить для того, чтобы доверять судам. Ну, провести, наверное, какую-то реформу в судах, навести порядок. Выборность судей. Судью должны выбирать точно так же, как и депутат. То есть на срок, допустим, на год или там, на 2 года. Мне не нравится, как работает судья, переизбрали, поменяли судью. Борьба с коррупцией, да, о которой говорят все наши власти. Наверное, вот с этого и надо начинать. Гілка судової влади себе дискредитувала вже дуже-дуже давно. І довіряти їй практично неможливо. Треба робити реформи. На жаль, вони себе не оправдали. Змінити виконавців? Загальна характеристика негативна. А що змінити треба? Треба змінити Верховну Раду. Ну, від Верховної Ради все залежить. В тому числі і діяльність суддів. Риба гниє з голови. Повністю міняти гілку влади, судову гілку влади міняти. Прозорість суда повинна бути. Прозорість суда, відповідність життєвого рівню їхньому заробітку. Судам. Хто заплатив, то ти прав. Звісно, не довіряю. Хоча сімейні ставки власне, повністю не довіряю. Ні прокурорам, ні судам. Вони взяточники, вони хтось заплатить, вони виграють. Якщо не заплатять, не виграють. Це все. Нашим судом? Ні. Об'ясняю, чому. Все покупається. Абсолютно. Нет, конечно. Почему? Потому что они несправедливое решение выносят очень часто. Да. Хотя бы взять резонансные дела, последние политические. Суда затягивают дела и не осуждают преступников, которые доказано журналистскими расследованиями объективными, что это преступники. Я взагалі судам ніяким, ні українським, ні ніяким не довіряю. Чому так? Чому так? Тому що де є суди, там є корупція. Це так, як правило. Немає значення, чи це український суд, чи це другий суд. Практично це однозначно. Українським судам я не дуже довіряю. Тому що зараз корупція, гроші беруть, і я не вірю, що вони можуть правильно судити. На що хіба не потрібно? Не дуже довіряю. Думаю, що все можна зміняти, тому що теперішні суди – це не суди, а це брат, сват і все остальне. Тому треба міняти не тільки в судах. У всіх виконавчих гілках влади треба щось змінювати. Бо, на жаль, це лише розмови,
нема ніяких дій. Ну, я не стикався з судом, але не вірю. Ні, не довіряю. Ні, не довіряю. Там треба все міняти. Починаю з верхів, кінчаю назад. Ну, хороший вопрос. Судам не довіряю. Сами знаєте, чому. Не все у нас хорошо, так як би хотілося. Міняти треба суддів знизу і доверху. І кару за взяточество зробити смертельною, наприклад. Я не довіряю судам. Я думаю, що треба, по-перше, убрати корупцію. І тоді, я думаю, буде все у нас нормально. І судді будуть як судді, і будуть всі чесні. Чим вище, так, тим наглеє. Ну і хитріє. Ті будуть хитріє, бо молоді будуть так. Не думає голова, ті п'ять раз подумають, як взяти. Б'є чужими руками, не своїми.